В області за перше півріччя народилось на 215 малят більше, ніж за цей час торік. Найвищий приріст населення фіксують у Рокитнівському районі та Кузнецовську. В той же час в Острозькому, Демидівському та Корицькому районах цей показник від'ємний, кажуть медики. В структурі померлих, загострив би вашу увагу, 58,1%, на жаль, припадає на сільських жителів. Також хотів би загострити вашу увагу, що показник смертності чоловіків у нас в 4 рази перевищує показник смертності жіночого населення. Основними причинами смертності, ну нічого нового ви сьогодні не почуєте, стабільна ситуація протягом останніх 10 років, це хвороби серцево-судинної, хвороби системи кровового обігу, новоутворення, травми та отруєння. В той же час, кажуть медики, за перше півріччя року в області померло на 13 дітей більше, ніж торік. Пояснюють, все через те, що дітьми в державі займаються лікарі загальної практики, а не педіатри. Немає взаєморозуміння на рівні районів між всіма ланками надання допомоги, як ПМСД, так і центральних районних лікарень. І тому цей показник у нас так різко зріс. Не додає оптимізму і ріст інфекційних захворювань. Так, наприклад, кількість шлунково-кишкових інфекцій зросла на чверть. Високий рівень захворюваності на поліомієліт та кір насторожує лікарів і кількість хворих на гепатит, особливо серед медперсоналу. За перше півріччя було обстежено 3,5 тисячі медичних працівників, із них виявлено позитивних 54 на гепатит С. Говорили на колегії і про незадовільну забезпеченість ФАПів сімейними лікарями, неналежне фінансування хворих із нирковою недостатністю, а також інші проблеми. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».